Ботанічний острівний незайманий кедровий ліс з вираженим альпійським поясом росте на скелях на висоті майже 1400 метрів над рівнем моря у самому серці Карпат. Майже 250 гектарів кедрового лісу заказника Горгани і Тавпішерка Плайського лісництва – це об'єкти природно-заповідного фонду, тому рубки головного користування і прохідні рубки тут заборонені. Ми йдемо догляд, дивимося, щоб не було ніякого втручання. Збираємо, слідкуємо, щоб вчасно забрати урожай, потім звозимо його на лісництво, переробляємо, насіння стратифікуємо в пісок, потім час від часу перемішуємо, щоб тримало влагу, і весною висаджуємо розсадники. Це європейський кедр діаметром 72 сантиметри. Один із кандидатів у плюсове дерево. Його вік приблизно 240-270 років. Тому що він ще не досяг критерію до плюсового дерева. Але на цій території ми обчислили, видали відповідні паспорти на кожне дерево, 9 штук дерев. Якщо воно доживе, дійде до відповідних параметрів, воно буде вже не кандидатом, а достане статус плюсового дерева. Для цього треба його охороняти, оберігати. Питання не у віку, питання у відповідному діаметрі, яке має бути там 80 і приблизно, около біля 80 сантиметрів. Варто додати, сосна європейська та сосна кедрова відрізняються. У сосни кедрової є 5 іголок, це найскоріше, що можна відрізнити. А просто на сосні є 3 іголки. Приблизно 10 кілограмів насіння дає одне дерево. Ядра кедрових горіхів не тільки смачні, а й містять багато корисних поживних речовин. Таких як кедрова олія, азотисті речовини, незамінні амінокислоти, вуглеводи, фруктоза, сахароза, глюкоза, крохмаль, мікроелементи, марганець, мідь, цинк, кобаль, йод і вітаміни А, Е і К. Проте полюбляють кедрові горіхи не тільки люди, а й шкідники лісу. Один з найнебезпечніших – це кедрівка, птах з родини воронових. Цього року практично не зародили кедр. Ну, але коли є урожайний рік, прилітає кедровка, ну, і буквально нам приходиться тут на кожну шишку класти і сітки, таке, що лісники придумали. Об'їдає насіння, не дає нам його забрати вчасно. Потім ми не можемо висаджувати, мусимо боротися. Ми просто стріляємо, відлякуємо їх. Знищує кедри, як то кажуть, із середини ще один не менш небезпечний шкідник – короїд. Ми кладемо феромонні пастки, заносимо сюди весну і після того йдемо, дивимося, скільки там нападало тої хімії, скільки там нападало штук, і рахуємо, визначаємо, чи велика інтенсивність короїда, чи маленька. Сама себе захистити, чи треба втручатися, так як той людський фактор не може ніякий бути, бо це є заказник. Так що тут сама природа себе мусить захищати. Захищаються дерева від короїду, виділяючи смолу, яка стікає по стовбуру, локалізуючи яйця, відкладені шкідниками. І тоді дерево перестає сохнути. Лісівники зазначають, останнім часом популяція короїду збільшилася. Тому що всякі природні катаклізми, минулий рік було дуже багато вітровалу, то є фотографії. І за що того, що було вітровали, ми вітровали не в силах зразу розробити всі. І там все відкладає короїд. Мертву деревину він вже не буде тут, бо тут немає що їсти, вона вже суха, йому треба сиру. І коли жарке літо, воно все переселяє. Оцей рік, що нема багато сухостоя, бо за те, що практично літа не було у нас. У нас, якщо було за це літо 2 неділі без опаду, то нормально. Старовікові кедри заказника Горгани і Тавпішерка – спадщина наших предків. Тому головне завдання лісівників – зберегти унікальні кедрові ліси для прийдешніх поколінь.